В ефірі телеканалу «Сігма» прогноз погоди. У студії Валерія Миронова. Вітаю вас! З яким погодним настроєм прокидатиметься Україна в суботу? Зараз про погодні умови, які чекають нас 15 серпня. Після невеликої паузи дощі знов повернуться на захід країни. Нарешті території чудова ясна погода налаштує своїх жителів на відпочинок. Середня температура коливатиметься від 21 до 29 градусів. Далі детальніше. У Києві синоптики передбачають мінливу хмарність, яка з'явиться ближче до вечора. Без опадів – плюс 18, плюс 24. Вночі – плюс 12 градусів. Перша половина дня у Донецьку пройде під чистим небом. Та вже по обіді небо вкриють хмаринки. Синоптики опадів не прогнозують. Вдень – плюс 18, плюс 22 градуси. Вночі прохолодно – плюс 12. У Новоазовську ясна погода триматиметься із завидною постійністю, хоча в день можлива тимчасова малохмарність. Денна температура – плюс 22, плюс 25. Вночі стовпчик термометру спаде до плюс 15. Чисте бердянське небо в день вкриє мінлива хмарність, яка ближче до вечора розвіється. В день – плюс 19, плюс 23. Нічна температура порадує свіжістю – плюс 15. Мангу ж зранку та ввечері вітатиме ясна та сонячна погода. В обід, вірогідно, з'явиться мінлива хмарність. Температура в день – плюс 20, плюс 24. Якщо плануєте вечірню прогулянку, вдягайте тепліше. Вночі прохолодно – плюс 14. Зранку в селищі Нікольське привітає сонячна погода. В другій половині дня мінлива хмарність лише полякає та зникне. Температура в день – плюс 20, плюс 23 градуси. Вночі достатньо прохолодно – плюс 13. І про погоду в Маріуполі. Субота зустріне наших жителів сонячним небосхилом, який вже в другій половині дня охоплять хмари, але ненадовго. Тільки щоб злякати. Температура в день – плюс 21, плюс 24. Вночі прохолодно – плюс 14. Атмосферний тиск – 758 міліметрів. Вітер північний – 3-4 метри на секунду. Така погода чекає нас у суботу, 15 серпня. З вами була Валерія Миронова. Вихідні тривають, набирайте сил та енергії. Проводьте час з дітлахами та коханими людьми. І гарний настрій вам гарантовано. Чекатиму вас на телеканалі «Сігма».